Під час реколекцій тернополянам докладно розповідали про віру за трьома напрямками – особистому житті, сімейному колі та в суспільстві. Реколекційні науки, присвячені темі віри, провели самі у перші дні Великого посту, аби закликати людей не чекати Страсного тижня для сповіді та причастя. Не відкладати, щоб вже десь в останні дні Великого посту приступити до святої тайни покаяння, до сповіді, до причастя, але властиво, щоб вже з цих перших днів ми могли достойно налаштуватися, приготуватися, щоб дійсно в святості, в побожності, в глибокій вірі, у глибокій молитві, у пості пережити цей благодатний час приготування до світлого праздника Воскресіння. Вже сьогодні у архікатедральному соборі Тернополя готуються до іншого дійства. 5-6 квітня у храмі планують організувати реколекційні науки в часі нічного чування. З 5 на 6 квітня в архікатедральний собор буде зустрічати достойного гостя. До нас прибудуть мощі святого Івана Боска, великого святого покровителя молоді, студентів, великого вихователя, великого педагога християнського. Ми будемо зустрічати мощі цього святого в нашому храмі, але також хочемо це зробити в особливий молитовний спосіб і також супроводжуючи глибокими науками. Ці науки головно будуть також спрямовані до батьків і до дітей. Реколекції впродовж Великого посту справді потрібні людям, переконаний отець Андрій Романків. Щоразу науки збирають немалу кількість вірян. Перший день реколекційних наук у нас храм Божий був переповнений. Величезна кількість людей, які також тут збиралися в захристі, також декілька людей ми бачили вже не вміщалися в храмі, були на вулиці. Велика кількість людей приступали до святої тайни покаяння, бо під час також реколекційних наук 6 священників архікатедрального собору були на диспозиції для всіх тих, хто хотів приступити до святої тайни сповіді і вже розпочати цей благодатний час Великого посту.